нагороджується Кондратов Павло Васильович за перше місце в кінцевому конкурсі до скінбоксингу. Хмельницькі кікбоксери потрапили одразу з корабля на бал. Щойно з нагородами повернулися з Кубку світу. Ми буквально вчора повернулися з Угорщини, з міста Сагіт, де проходив Кубок світу з кікбоксингу. Хмельниччина представляла 6 спортсменів, 4 з них стали чемпіонами світу, і одне друге, і одне третє місце наше. Не вщухли емоції навколо поєдинків хмельницького боксера Аркадія Карцана. На чемпіонаті Європи серед юніорів, що нещодавно відбувся у Львові, спортсмен виходив на ринг 4 рази. Аркадій залишив позаду досвідчених суперників з Італії, Сербії, Болгарії та Ірландії. І став найкращим серед боксерів у вазі до 80 кілограмів. Вражень дуже багато, дуже радий був, коли переміг. Я дуже довго до цієї мети йшов, дуже багато тренувався, щоб стати чемпіоном. Давно так не тішили вболівальників і наші регбісти. У квітні українська збірна здобула перемогу на юніорському чемпіонаті Європи. У складі команди синьо-жовтих зіграли 3 хмельничанини – Олексій Білик, Валерій Мінь та Роман Гуцалюк. Спортсмени не приховують, радіють і перемозі, і визнанню. Суперники були нормальні, я б не сказав, але ми сильніші. То, що ми взяли перше місце. Дякую за те, що все без травм. Все добре. А Павло Алтухов 2 травневими бронзами, здобутими на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное, незадоволений. Це всього бронза і враження були, ну як, настрой на роботу є далі, бо хочеться кращого результату. Знайшлися серед подолян і рекордсмени. Вадим Довганюк здобув золото і встановив рекорд на чемпіонаті світу з жиму лежачи, що нещодавно відбувся в Швеції. Такі досягнення не могли залишитися поза увагою, тому і було вирішено провести урочистості вже зараз, а не до Дня фізичної культури і спорту, як зазвичай. Ми вирішили, одна справа, не чекати вересня Дня фізичної культури та спорту, вирішили відзначити вже за перше півріччя найкращих спортсменів, тим паче, що сьогодні на Хмельниччині велике свято, тому що майже кожен вид спорту приносить золоті та срібні нагороди з чемпіонатів світу та Європи. Ярослава Іщенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.